9-річна Мирослава народилася з вадами опорно-рухового апарату. Вона не пересувається самостійно. Аби соціалізувати дитину, батьки були вимушені долати тисячі кілометрів. Із Дніпра до спеціалізованих центрів їздили на Західну Україну. Поява подібного центру у Підгородному значно полегшить їхнє життя. Нам практично 9 років. Ми вынуждены выезжать на реабилитацию на более дальние расстояния. То есть, ну, скажем так, я не сталкивалась с подобным заведением в Петровске. Один из важливых элементов реабилитации – подвесна система «Павук». Мирославе она помогает тренировать м'язи. Что выглядит это, ну, возможно, не так прям сложно, тяжело, но нагрузка здесь на ребенка идет хорошая. То есть физически прорабатывается вся группа мышц, немаловажно. И порой то, что нельзя достаточно стать обычным классическим массажем, здесь задействовать. Ну, при полете это тренировка баланса, точно так же и все мышцы корпуса включаются, работают. Серед тих, хто прийшов на відкриття центру, й Галина із донькою Мар'яною. Мати каже, що займатися з дитиною потрібно постійно. Їй треба дуже багато боротися, дуже багато займатися, дуже багато вкладати в те, щоб її життя було повноцінним, щоб майбутнє її було світлим і радісним, щоб вона могла з цими однокласниками, з якими вона навчається, на випускному танцювати, співати і все робити, що вони роблять. Ну, нам для цього потрібен такий центр, як сьогодні відкривається. Тому ми тут. Мар'яна може пересуватися з ходунами завдяки постійним тренуванням. Дівчинка стає на ноги і може зробити кілька кроків. Для роботи з дітьми у центрі в Підгородному є зал фізичної терапії, у якому бігова доріжка, імітатор сходинок, батути та тренажер для ходьби з перешкодами. В основному у нас центр для діток з дитячим церебральним паралічем. Ми їх будемо відновлювати, допомагати їм жити з цим, улучшати їх життя, улучшати соціальну сторону їх, ну і фізичну, відповідно. У центрі готові до співпраці з благодійниками, щоб реабілітація для батьків дітей з вадами була безкоштовною. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».